за пельменями. Добре, що я вернулася. Та нормально все було, я просто пельмені помішав і бабушці арбуз давав, вона пішла. Вода вот так все, поэтому... Я витирав воду. Так, можеш трохи скрутити телевізор? Ну, я не знаю, кінотеатр. Це ми були в Гаррі Каспірі, їли там морозиво хрещатик. Тільки у нас хрещатик оцей так не продається. Ми їли таке длинне, як колбаску замотану, дуже вкусне. Ні, ми їли хрещатик. А у нас, в тебе, бачите, отакий по 33 гривні, теж хрещатик, як Кириша тоді казав, кажу, що та я в нас не можу таке морожене знайти. Ну, це теж хрещатик, але воно не таке. І купили от такий от пиво, я не знаю, ламбірк. І чіпси. Мам, відкрий чіпси, постав, пиво постав. Чого ти не поставиш пиво? В тебе арбуз взяв? Арбуз сладкий. По-моєму, чи по 35, чи по 45. Цей один арбуз на 300 гривень вийшовся. А це пельмені. Кстати, арбуз сладкий. В сравнении з цими годами, цей арбуз дуже сладкий. Це ж другий арбуз. Угу. Це пельмені від Галі Баловини. А брала арбуз. Это Таня передавала. Це ж Таня передавала? Чи це ти купляла? Ні, це купляла. Таня передавала Катерині. Ну, Таня була раз один передавала пельмені. Дуже вкусні, кстати, yeah. Вони різноцвітні, от ці пельмені. А там ніби раз не було, я заказувала, вона сказала, що не було. А це карточка Монобанк твоя. Я тобі потім покажу. Арбуз. Це вона прийшла на почту, це татові зробили Монобанк. Арбуз брав в этом, в тебе. Тільки не такий здоровий полосатий, а круглий зелененький. Понял? Попробуй який сладкий. Я був брав перед тим, як ми їхали в Київ, цей арбуз. І мені дуже він понравився. Він не є плохий. Ну він ще не дешевий, звісно, але не є плохий. Ну що, будеш скарені? А скільки кілограм? 35 лібасу. Оце на 300 гривень він получився один арбуз. Ну що, спасибо. Та дорого. Я її питав, вона не хоче, вона взяла тільки арбуз. Так? Ага. Дорого. І пиво відкрий, дивись, яке я взяв. Вишньове і смородина. Ну, мама любить вишню. Але пап, я не пробував. Вишню не пробувала. Ніколи взагалі не вишню. Це крафтове пиво. Да. Ба, ти будеш їсти пельмені з нами? Ну так ходи. Тато включи тобі телевізор. А я вже включив. Штук 5 з'їсть, сказала, так що давайте і тарілку. А щось непонятно той телевізор. Включить, а він його вбиває опять. Морожено яке, мам, ти будеш шоколадне чи біле? Ні. Тато, ти? Я буду шоколадне. А де тато сидить? Ні, отут тут не буде, я тільки обдарусь. Я буду шоколадне. Я буду шоколадне. Я буду біле, бабушка буде шоколадне. Та ні, бабушка біла. Ну ладно. Вона біла. Вона ж біла. Їй завжди біла. Дивився, я маліну возле тебе продаю. 90 гривень стаканчик. Стакан? Ага. Один стаканчик 90 гривень. Та що так дорого? Так а що дорого? Піди вирости маліну. Я тобі дам там в скатулі жовта маліна. Така? Я жовту я не люблю. А що її вмирає? Я жовту покупав в прошлому году, вона мені не нравилась. Давай маліну, та вона росте, що що з ним. А пособирати її? Ну та так, але дорого. Очень, кстати, вкусні оці пельмені з Галі Баловини. Я потім вам... Я вам потім під відео ставлю ссылку. Та от Таня займається, вона там працює в Галі Баловини. В них є в інстаграмі своя страничка. Хто захоче. Там філіал відкрили з мороженим. Кстати, мороженое покажу. А ну покажи ще те. А то, що вона передала, покажи. А що вона передала, Галя? Не Галя, а Таня. Таня передала тобі отакі сирники, заберешся домой. Ну дивіться, отакі от вони продають готові вже заморожені. Ви їх тільки розморозили і пожарили. А це з чим? А це сир. Сирник, це колбаски. Оце гриль, бачите, ми її зробимо. Потім курячі з сиром отакі от. Тоже розмораживаєте, готове на гриль. А це котлети кордон блю. А, це, мабуть, як київська котлета. Так, київська котлета, вона передала, я говорю, Коля, привіт. Чесно говоря, странувате пиво, як все друге. І знаєш, Снюк, перший раз я попробувала... Це крафт пиво, це необичне пиво. Видиш? Це теж мороженое. А ми ще моті брали з Галі Балу, чому вкусно. Так, пиво таке, видиш, що таке. А по чому мороженое? Ну, разне, Снюк.
Солона карамель и фисташку, да. А я пробовал вот это мороженое вкусное. Вот это фисташки ты любишь, это тебе... Ну, я не хочу сейчас, сейчас буду без фисташки. Мама. Бабушка пошла в туалет, насыпайте пельмени, бежиисту. Садись. Сидай. Вы странноватый пиво. Кто странноватый? Пиво. Пиво. На ксетру. О, барабашка. Ты кинула мою сумку. Кстати, сынок, помнишь, купила Эля? Один день сходила на работу. Це де ты купила? То что ты мне когда-то покупала? Тресами. Де? Я не помню, где. Помнишь, такие шлепки? Так подавись фирму. Я не помню, тогда, когда мы ты покупал такие черные полусапожки. А, ну да, и эти. Тапочки. Они очень мягкие, в них очень удобно. Так а как они треснули? Ну, лопнули. Чуть лопнули, наверное. Бог. Я прошлась до работы, и вернула, добрый, чтобы до шага шла сам, когда с котом сидела. Коло хаты будешь носить? Дома я хожу у них, но мне дуже добре. А тебе они вот это красят, эти пельмени? А это в холодильник положить, но размножу. Да, это не красят. Зеленый – это шпинат добавляют, красный – это свеклу добавляют, а желтый, по-моему, морковку. Не, не морковку, а куркуму добавляют. А, из-за того это цвета. Это другие. И того они разноцветные. Мы тогда покупали немножко другие у Тани, а это я покупала в другом. Это я был у Юли в гостях, и Таня приносила эти пельмени. Такие же самые, но были немножко разные. Татьяна Херцульчи. Кто? Уже электрик. Нема світу. У меня якась сьогодні буде ночь, ти бачиш, що пишуть по новостям? Так, завтра з 5 число. Що мені можна попробувати? Що можна? Що твоє? Бабушка казала, бабушка каже, 3 число завтра. Завтра 3. Ну ти бери вон мороженого і арбуз їж. Ти ж не хочеш пельмені, чи ти будеш пельмені? Ні, пельмені не буду, я хочу пиво зроблю. Я відкриваю. Перекидай сметану, бач собі. Яке? Зелені тобі. Я ж тобі казав 5. Так, я не кажу сьогодні. А, так. А я ж тобі казав, що предупреждала, а 5 яке буде? Вже після 12, вже буде 5 число. Обалденні пельмені взагалі. Мені вони дуже подобаються. Тут тесто хороше, як це не є. А чого він таке синій? Та чи синій? То я маю разницю. Красні, тому що додають буряк в тесто. Поняла? Добавляють тесто буряк, і воно красне. А там, де зелені, додають траву зелену, шпінат. І того воно зелене. А там, де жовте, додають спеціальну приправу куркуму. Я думав вначалі, що краснітлями закрасили. Ну вони з індійкою. Це не зі свининою. А добре. Кажи хороше. Хороше, так. Дуже. Дуже гарно. Тесто вообще таке м'яке, м'яке тесто. А чого ти не відкрив ще одне виноградне пиво? Мама мені вже перевірила. Мам, візьми, прочитай ззаді біла етикетка, бо тато не може зрозуміти, що це таке. Це на дачці одягати. Ні, біла така ззаді є. Вон на тій бутилці є. А мама, де прочитай? Ой, я тим більше не буду. Я мама, не прочитай. Пиво фруктове, фільтроване. Мам, хоч попробуй чуть-чуть? Ну таке, ну воно, звісно, не дешеве, воно 80 гривень чи 70 бутилка стоїть. Ось така маленька бутилка. Да. Фозі. Нічого себе. Такое. Не добре? А я говорю, це якось странновате пиво. Ночі ви простуєте. Як лимонад. П'єш як лимонад. Друге. Бо це кисле. Я вишню, ага. Бо я вам попробував смородину, ти налий бабушці ото, що мамі налив. Бо вона... Смородина як брашка. Ба. Це взагалі не добре. Попробуємо. Ну. Ага, на, це ж ти сидя? Ні, я не хочу вже. Ну, як брашка. Як брашка. Ну, так пахне. Ну, попробуй мене. Попробуй, хороше. Так, як лимонад. Та, я ж копну. Кремень. Як лимонад. Ну, дай Боже тобі здоров'ячку. А смородина странновата. Та то ж не водкома. Ну, карасненько. Мама, ти рад, не везе ти пиво. Це можна було компот пити, чого ти залпом п'єш, це ж не було. Як брашка. Бабушці понравилося з вишні, бачиш? З вишні, так. Да. А оце взагалі не до, все таке кислюче, страшне. Ну, на любителя. Так, я тут, ребята, почитав був вчора коментарі ваші. Зараз стану ближе на світ. Некоторі коментарі я почитав. Ще хочу відповідати на коментарі по поводу очков. У мене все добре з глазами, просто я прийшов з вулиці тоді.
снимал видео в очках, поэтому не переживайте, я не пью, у меня не опухшие глаза. По поводу моих бровей. Брови я не выщипываю, не ходил к мастеру, хотя раньше ходил. Спасибо, что подметили, обязательно пойду. У нас сегодня тревожная ночь, потому что все говорят новости о том, что может быть подрыв Запорожской АЭС. Вот, поэтому мы подготовлены. Многие люди сидели там, смеялись со туалетной бумаги. Вы знаете, когда что-то случится, и вам нечем будет подтирать жопу, то тогда вы будете смеяться. Для меня это самое первое, что надо, это туалетная бумага и вода. Не знаю, может, для кого-то еда в приоритете, но для меня туалетная бумага и вода. Потому что если не будет воды в кране, жопу чем будем подтирать? Тряпками, футболками, носками будут это подтирать. Поэтому я ничего смешного абсолютно не вижу. Наоборот, я правильно делал, что я запасся туалетной бумагой. Вот, я всем вам желаю терпения, хорошей, мирной, спокойной ночи. Надеюсь, что все будет хорошо. Вот. Но в любом случае, даже бы, если бы что-то и случилось, я считаю, что это хорошо, когда люди делают какие-то запасы, когда они предупреждены, слышите? Когда они понимают, что они это делают, потому что если что-то случится, у них потом все будет. Вспомните, когда только началась война, какая была паника, как люди бежали в супермаркеты, как они все скупляли в супермаркетах, что не было ни гречки, ничего, ни сахара, и выдавали по одному пакетику на человека. Поэтому я запасся всем. Итого советую вам тоже сделать это, запастись. В любом случае оно не пропадет, вы все равно используете туалетную бумагу и воду. Всем мирной тихой ночи, пельмени от Гали Балованной. Просто шик, Танечка, спасибо тебе огромное. Все, хорошего мирного вечера. Всем пока. У нас, видите, как мухи спевают. Пока.